Міжнародний форум «Beyond Spaces» зібрав чимало делегацій. Його організатори – німецькі активісти. Кажуть, запросили понад півсотні учасників з різних куточків України та Європи. На форумі ділитимуться досвідом з місцевими підприємцями, як організувати соціальний бізнес, дбайливий до навколишнього середовища. Нам вдалося зібрати учасників з 11 різних міст. Ми фактично покриваємо весь простір України. Також маємо два міста з Німеччини – Гамбург, Берлін. А з України це Бердянськ, Краматорськ, Миргород, Івано-Франківськ, Київ, Тернопіль, Львів. Форум триватиме впродовж 3 днів. Він покликаний допомогти учасникам налагодити продуктивні зв'язки та поділитися власними ідеями щодо розвитку соціального простору в межах міста та країни. В Берліні така ініціатива успішно працює. На онлайн-мапі люди реєструють імені, профілі та записують свої цілі. У такий спосіб шукають однодумців для їхньої реалізації. Ми сподіваємося, форум стане фундаментом для створення нових соціальних просторів, а в перспективі, можливо, дасть поштовх учасникам створювати подібні заходи та порушувати суспільно важливу проблематику. Спільно шукати неординарні рішення. Ми хочемо створити своєрідну мережу ініціативних людей, які мають намір співпрацювати на благо громади. Німецькі партнери вже встигли оцінити місцеві соціальні ініціативи. Це, зокрема, проекти Urban Space та Промприлад Реновація. Іноземні гості переконані, громада повинна відчувати власну приналежність до розвитку свого міста. Віра Лучин, Юрій Храбатин. Новини на Вежі.